Майже 1000 сімей станом на 1 липня народилися у Тернополі з початку року. Серед них є і чимало інтернаціональних пар, кажуть в міському радці. Реєструють шлюб із іноземцями, як жінки, так і чоловіки. Хоча представниці прекрасної частини людства обирають собі пару з-за кордону все ж частіше. Це громадяни, скажімо, там Іраку, Індії, Нігерії, Республіки Нігерії. В тому числі реєструють і громадяни і Російської Федерації, ближнього зарубіжжя, СНД країн, і Білорусі, і Азербайджану, і Грузії, країн Прибалтики, Сполучених Штатів Америки, це далеке вже зарубіжжя, Федеративної Республіки Німеччини. Громадяни Перу у нас одружувались. А от стереотип, що найбільше пар одружуються влітку, у тернопільському радці ламають. Кажуть, в середньому кожного четверга та суботи одружується 30 пар. Залежить все, по-перше, від посту. Все-таки в нас західний регіон, він має свою ментальність і дотримується відповідних якихось релігійних канонів. Щоб сказати, що на осінній період припадає менша кількість, я б не сказала. Закохані Андрій та Любов вирішили поєднати свої долі саме влітку. Пара хоч і не інтернаціональна, проте історія їхнього кохання варта уваги. Тернополяни познайомилися в одній із соціальних мереж, після чого вже зовсім не віртуальні стосунки почали стрімко розвиватись. Я сиділа вдома, мені було нудно, і вирішила знайти собі нового хлопця. І знайшла Андрія, написала йому перша. Брала мені смайлика. Так. Ми почали переписуватися, він взяв у мене номер, передзвонив, а потім зустрілися, пішли погуляли. І так все почалося. Наречений зізнається, це було кохання з першого погляду, а тому з освідченням не зволікав. Трохи коліна трусилися, освідчився в коханні, вона мову втратила десь на хвилин 10-15, поки, коли побачила кольцо. Відкрила очі, то що мені робити? Дуже чекаєш відповідь? На віри, надії, любові, 30 вересня. 10 місяців молодята готувались до одного з найважливіших днів у своєму житті. Люба навіть власноруч вишила для коханого сорочку, підготувала українське вбрання і собі. Дотриматись національного дрес-коду під час реєстрації шлюбу вирішили і гості молодят.